те, кто учатся в духовной семинарии, то есть богословы, они могут хорошо влиять на тех, кто учится в УГИ. Мало таких, как бы, ну, в Украине таких вот центров влияния на людей адвентистских, как тут, да? Анализируя свою жизнь и сопоставляя некоторые факты, я решил, что все-таки служение Богу и служение людям — это самое лучшее, что есть в этом мире. Таким образом, я пришел учиться сюда. Це дисципліна, це духовність, це армія, яку б я, духовна армія, яку б я рекомендував би кожному, як мінімум на 2 роки. Подобається саме те, що ти можеш свої питання, те, що тебе турбує, ти можеш представити, ну, підійти до любого викладача, з ним поговорити, і він, ну, з повагою до тебе відноситься. Я знайшов для себе багато друзів, потім це духовний зріст, інтелектуальні знання, інтелектуальний зріст, потім фізична праця також, фізичний розвиток, спорт і багато іншого. Навчаючись тут, ти пізнаєш Бога, пізнаєш, що Він веде цю церкву, і ти є, як то кажуть, одним із вибраних для служіння. Вперше в Україні в духовній семінарії Українського адвентистського центру вищої освіти випускається 40 священнослужителів, які отримали дипломи міжнародного зразка. Свою діяльність семінарія розпочала у 2003 році і за весь час існування прийняла близько 200 студентів, які після дворічного навчання мали можливість продовжувати освіту в Заокській духовній академії в Росії. У 2011 році семінарія отримала міжнародну акредитацію, що дозволило випускати студентів богословів на території України. Ми в цьому році маємо цікаву перевагу таку – випускати перший наш випуск студентів, які закінчили своє навчання в нашій семінарії, але повний курс. Ми отримали на цей повний курс ліцензію, атестацію і таке все інше. У навчальному закладі викладають переважно доктори та магістри богослов'я, які приїжджають з різних куточків України, з Румунії, Росії, Німеччини, Аргентини та Сполучених Штатів Америки. Засновниками вишу була створена особлива атмосфера проживання, завдяки якій студенти отримують професійні знання, реалізовують себе у різних сферах діяльності церкви. Місія духовної семінарії, головне завдання – це те, щоб виховувати таку молодь, яка зможе бути служителями в церкві адвентистів сьомого дня. Це і пастори, і служителі в різних місцях, там, де є потреба в церкві, в різних сферах і діяльності. Тобто головна наша місія, як її заповів нам Ісус Христос, іти і навчати людей. Тут стають справжніми духовними особистостями, діляться батьки випускників. Кажуть, що навчання дітей у семінарії принесло їм велику радість. По-перше, він став більш організованішим. По-друге, пізнання його стали більшими не тільки в теоретичній площині, але й практичній. Взагалі, одна із переваг Бучанського учбового закладу духовної семінарії в тому, що чимало з тих, які викладають студентам, вони є практикуючими пасторами. А отже, вони можуть дати багато практичних речей. Це було для мене, мабуть, самий радісний день мого життя, коли я зрозумів, що Бог його особисто кличе до цього. Продовжувати служіння, яке починав мій батько, яке продовжив я і яке продовжує він і буде продовжувати. Знаєте, коли я приїжджаю сюди в Бучу, мені здається, що це частина Єдемського сада у цьому світі. Це найкраще місце, яке можна знайти в Україні. Когда я сюда пришел в первый раз, я думал, что же здесь можно получить? Ну, образование. Я уже, в принципе, имею высшее образование, поэтому для меня было такое отношение, что я здесь ничего нового не получу. Но отучаясь 4 года, я понимаю, что у меня мои знания увеличились, намного больше багаж знаний стал. И новые люди, новые знакомства, и лучше углубил свои знания в Священном Писании. То есть, если говорить о том, что мне дало обучение здесь, очень много, и оно перевернуло вообще мое мировоззрение. Я не те, что помітив, скажу відкрито і відверто, як батько, що Максим до навчання в Бучі і сьогодні – це різні речі. Буча я завжди буду пам'ятати до останнього часу свого життя. Це найкраще, що Господь подарував нам і в частності моїй дитині. Я щиро вдячний всім керівникам цього учбового закладу. Я дякую
і тим, хто приклав руки для виховання наших дітей. Після завершення навчання кожен випускник отримує диплом міжнародного зразка, який дозволить майбутнім пасторам працювати та навчатись в багатьох країнах світу. Ректор семінарії пригадує, що в свій час вони і не мріяли мати такий навчальний заклад, тому, озираючись на минуле, його серце по-особливому радіє. Я маю надію, що такі проекти, виховні проекти, освітянські проекти в нашій церкві, в Україні, будуть все більше і більше розвиватися. Ну, але завжди повинні бути вдячними до цього часу, до якого нас вів Господь. Нас Господь уже дуже рясно благословив. І ми маємо і школи, і дитячі садочки, і початкові школи, і вищі навчальні заклади, в якому ми знаходимося, і маємо духовну семінарію, за що я теж вдячний Богові. Мені дуже хотілося б, щоб духовна семінарія, наша духовна семінарія адвентистська, щоб вона більше і більше набирала такого значення в очах і членів церкви, і пасторів, і просто молоді. Сьогодні, на жаль, ми бачимо таку картину. Молодь приваблюють дуже багато різноманітних інших сфер зацікавленостей. Хочеться заробляти гроші, хочеться бути, можливо, якимось відомим в чомусь, хочеться займатися чимось іншим, але, на жаль, не завжди молодь знаходить в своєму серці бажання служити людям. Тому мені хотілося, щоб такої молоді в нашій церкві було набагато більше, щоб вони хотіли стати абітурієнтами духовної семінарії і в майбутньому, щоб вони були пасторами, яких наша церква потребує.